Це 20-річний Данило Новічков. Хлопець працює на комбінаті «Запоріжсталь» оператором постав управління на дільниці моталок. Каже, свідомо обрав професію металурга і після школи пішов здобувати освіту прокатника. Після коледжу у мене була виробнича практика. Ну і тоді я вже вирішив залишитись тут, бо інших вакансій з такою платнею немає. У мене ж тут працював батько, тому я мав деяке розуміння, що тут відбувається. Данило Новічков – один із випускників навчальних закладів без досвіду роботи, який цьогоріч взяв участь у мотиваційній програмі Мединвесту «Перше робоче місце». Окрім практичного досвіду, зарплати та премії, учасники програми протягом першого року роботи отримують додаткові 50 тисяч гривень. Данило каже, вже знає, на що витратить цей бонус. Можна буде вкласти ці кошти у своє майбутнє, у свою освіту. Взагалі я планував поступати у цьому році на менеджмент, керування персоналом, але трошки не склалося, тому буду цілитись на наступний рік. У кожного учасника програми перше робоче місце є наставник. У Данила Новічкова це старший майстер Артем Калиневич. Досягненнями підопічного задоволений. Изначально, когда пришел, в нем увидел специалиста, который будет выполнять обязанности оператора постового управления установленной горячей прокатки. И на сегодняшний день он моей надежде никак не подбил. Менторська підтримка, додаткове навчання на робочому місці, надання соціальних гарантій. На «Запоріжсталі» зацікавлені у залученні до металургійних професій молодих фахівців. Мотиваційна програма «Перше робоче місце» запрацювала на комбінаті «Запоріжсталь» та інших підприємствах групи «Мединвест» у травні 2024 року. За перші 4 місяці до участі у програмі долучилося чимало молодих випускників навчальних закладів. Ця програма дозволяє м'яко війти в процес адаптації, освоїти перше своє робоче місце, навчитися професії та, окрім цього, отримати додатковий бонус в розмірі 50 тисяч гривень. За перші 4 місяці дії даної програми виплату в 400 тисяч гривень отримали більш ніж 80 випускників із запланованого фонду 4 мільйони гривень. Також хлопці та дівчата, запрошую вас долучатися до нашої команди.